Чому ти стала копом? Тільки не кажи, що це дитяча мрія. Я хотіла бути фігуристкою. Он як? Так. І як же ти змінила ковзани на зброю? Не знаю. Якось так сталося. Гарного дня. Дякую. Ні, я не вірю. А панічні атаки? Я про це не думаю. У мене в голові пустеля. Мене не приручити. Мені це і не треба. Я чую подих вітру і йду. Це запах смерті. Милом його не змиєш. Я приходжу додому, рахую до 60. І все це лайно залишається на порозі. За 3 години ми маємо посадити його на літак. Це не наша робота. Чому ми це робимо? О, той, в оранжевому светрі. Будьте обережні. Його вб'ють. Вони б не ухвалювали рішення про депортацію, якби думали, що його вб'ють. Нелегали видумують загрози, щоб отримати статус біженця. Чим відрізняється біженець від терористів? І ти відправиш його на смерть? Тепер я поганець, так? Це моя робота, я виконую наказ. Йому не пощастило. Пішов, пішов! У тебе немає яєць. Твоїх немає точно. Ходи вже! Ви мене дістали! Людина невинна. Доки не доведуть протилежне. 20 років бездоганної служби. І треба ж було з вами зв'язатися.